Слава Україні, слава Збройним силам. Хотелибониця. Це вже як багатосерійний фільм, виходить. Я думаю, ти кажеш, хоті скажеш, це все в дурку. З цим плугом, блін. Ні, ну я давай. Не розірвав його. Не розірвав. Ну, щось йому не подобається. Давай, розказуй, що. Забивається, соняшник забивається. Соняшник? Так треба, може, по соняшнику не працювати. Ти що, залучував? Ні, ну взагалі. Ну, треба ж площу вирівняти, щоб у нас було гарно, щоб здорова площа, щоб сіять було удобно і косить потім теж. Угу. Ну, коротше, він маленьке колесо. Ти ж предложив, а я подумав, да, буде нормально. Класно. Наложив він китайських приборчиків ще, да? Треба огляд зробити на них. Це зробимо. Це у нас оновлення в асортименті. Що це? Маленьке колесо. Культиватор, да, ще якось? А як ти казав вчора? Як ти на нього казав? Ну, джміль. Джміль. Ну, джміль — це ж протектор. Тут ж десь назва. Ну, десь тут написано должно бути. Модель. А, ну це ще совєтська. Ну, Україна 19А, да? Ну, ні, ну джміль було написано на Україні. У нас ж на Супені ж було ж таке саме, і гумус ми купляли нову, і там джміль написано було. Дніпрошина, по-моєму, їх. Джміль. USSR. Та он їхній ж этот. Знак якості. Ой, блядь. Так, ну, дійсно, що, проблема виходить, ну як? Ну, проблема, питання. Все нормально, ми його налаштували, там багато хто писав в попередньому відео, там на 2 колеса, 3 колеса, 5 катків. Ну, нічого цього не треба. Дуже шкода, що видно, що більшість людей тупо не дивилися до того моменту, там буквально через 3 хвилини, як ми його налаштували. Чому там були проблеми з налаштуванням? Тому що є люфти на МТЗ-ку в навісці оцих в рогах. Ну, воно все налаштовується ще, не так, як у нас на Юмзику. Тобто колись треба буде робити навіску. Ну це вже таке діло, це вже буде колись, не сьогодні. Ми його налаштували, все нормально йде. А що стосується того, що бувало, коли там затягували ото передок, ну ми його все рівно тоді трошки ще підкрутили розтяжками, тягами, знайшли, да, знайшли оцю золоту серединку. Рихлення глибше за 30 см ми провести тупо не можемо. Тому що земля суха, ну, з досвіду з минулого року проводили ми рихлення ловолом і МТЗ на 35-100%, да, там так, було 35 було, гарантовано, а іноді там трошки щось глибше він сам заходив. Ну, от не було, не дергало. Нагадаю, напам'ятаю, ось його, варіація ж була рами ось така. І ми шпарили на 35 в плюсі. В цьому році, що ловол, що МТЗ, ми виставили на 30, ось болгаркою зробили собі отакі отмітки, щоб в полі було видно, це 30 см від башмака, ось сюди, отсюди, до сюди. Ну там зубі, навіть знаєш, я трошки глибше виходить. Так, да, я бачу. Ну там, ну, на 1.5 сантиметра, то таке. Це не так, бачиш, трошки, якщо він глибше стане, він трохи вивернеться. Ну, ну коротше, 30. Ну, 30 є. Глибше нереально, до чого веду. От такого плану у нас були. Глибоко розпушувачі, пам'ятаєте. І на ловолі я працював третьою передачею, це на всю 11 км на годину. Ну, там 1800 ми газуємо, десь там 10, 9,5, ну таке за 9 км. Юра шостою, це до 9 км було. На 8,5. Ну, це на всю, 8, ну, так, ти ж херачиш на всю, поняв? Тобто, ні, ну, дві. Для любителів розказувати, що ловол не тягне, я третьою, яка на всю 11, але я їжджу 1800, там 1900 максимум. Юра шостою ж, на всю ж, там до 9 кілометрів, але на всю на шостій. Щоб так, знаєш, бо зараз набіжать, розказують, не тяне. Ну хай не тяне, купляйте МТЗ, що хочете робіть, все. Це взагалі нас мало піклує. Потім же ж розірвали в цьому році раму. А, і ось ось Юра розірвав ту раму, ми сюди зразу кинули отакий двутавер. Щоб попередити це діло. Ну я скажу, ми вчора рихлили. Отут оцей, я бачу, понял, хвост оцей. От так прям, ну, блядь, його ціпи аж. Ну так, ту-ту-ту, блядь. Щоб оце, одлетіло б нафіг, отам би теж. Так само по болту, короче, у Юрка одірвалося отут по болту перший раз. Я теж ми там, я тебе говорю, блядь, рве капець, ну, просто смикає, да. І оце ж на 30 сантиметрів шпаримо. І що виходить? Там у нас площа в сумі 25 гектар,
і 5 гектар було у нас завжди одної, другої культури. Ну, тобто 20, грубо кажучи, там зернові, а 5 ото, то соняшник, то наоборот, і ото гралися. Ну чого, ну, чого році... раніше, бо у нас ж був там один пай, пополам ми його робили, а потім ж прийшов ще один пай, і ми ж тоді вже... Ну, та не яка різниця, ну, що там було, ж. Ну просто так вийшло. І тепер ми все вирівнюємо під одну ж культуру, і от виходить, що коли їдемо по полках, у мене отой варіант плужний, він не забивається, а у Юри тут от забивається воно полками, тому що... Середня стійка отак підкидує ґрунт сюди дебело, і плюс палки, ну, і воно підзабиває. Я зауважую, дивись, виходить, коли їду, і отут отак оце ж, отак грудка встає, і все. І воно починає тут оце потім набилося. А, між колесом, да, здорово. Так, круте колесо, тут починає таке колотить, все, набило, все, до побачення, піднімай, назад давай, проїжджай. І палки тож набиває, все. Да. Що ми хочемо? Спочатку зробити огляд. Все ж таки на прилади, щоб їх прибрати, бо ми зараз їх тут розхерачимо. Значить, в описі буде контактний телефончик, там буде так і написано, телефон Юрія для замовлення приладів. Пропонуємо вашій увазі ті прилади, в принципі, які ми самі використовуємо. В частності, це спідометр на ловелі у нас стоїть. І стоїть він уже, не, я не знаю, скільки там. Ну, це ж ми як з 21-го, по-моєму, так? Да? Ну, да, ну, давно. Ну, ну відос там, теж, відос є. 7 чим-то тисяч там. Відос є на каналі. Зараз пропонуємо вашій увазі от такі чудові прилади. В наявності у нас є комбінація приладів, яка включає в себе показувачик тиску, мастила в двигуні, рівень палива, температурний датчик і вольтметр. Спідометр і тахометр навіть. Також ми можемо вам запропонувати роздрукувати на 3D принтері кріплення для ваших приладів, ну для цих, або можливо у вас є запити на друк на 3D принтері, тому ви з Юрою теж можете зв'язатися і обговорити це питання. В частності, в наявності є ось таке кріплення, яке буде для слугувати для ловола, в частності. От у нас спідометр на ловолі в такому ж кріпленні стоїть зараз, я не закривай двері, я покажу. А інші варіації розглядаються вже саме з клієнтом, в частності, по запиту. Дана комбінація передбачена на що, на МТЗ? Так, да, це МТЗ. Ну, вона передбачена на будь-який трактор, в принципі, але штанга... На оцей бак, оцей 130-літровий, двойний. Штанга, так, оця штанга рівня палива, вона передбачена на МТЗ по висоті. 225 мм, по-моєму. Ні, більше. 250? Навірно. Ну, більше. 200, навіть 250. Ну, це всі питання теж можна буде узгодити. Да. Тобто ви поміряєте свій бак, якщо у вас інша модель трактора, і ось таке можна. Можна коротше, можна... Можна замовити, так. Да. Ну, там просто треба буде очікувати, ну, якщо стане. Ну, у нас у ловелі оце ж такий же стоїть оцей датчик. Оце таке, да, пол-метру, не пол-метру, це сантиметрів 30 чим-то, бо ми міряємо. Mm. Ну, з той сторони він стоїть. Ось такий самий. Понял. Ну, бачиш, так. По ловелу, ось він у нас, оцей спідометр. 7,5 і оце кріплення. 560 кілометрів. І оце отак воно, ну, ми встановили його сюди, десь нормально. Десь ще, а хто ж мені ще, ну, коротше, люди ще встановлювали, оце є у того, що з цим, наші, ну, українські роблять, ото з запчастей других, які ото є? Не, я не поняв, про що ти. Ну, не ЮНЗ, а які є ото, що з Перкінсом теж мотори. Ну, фармер. Чи? Фармери, оце теж у них така. А що, нема спідометра на фармери? Ну, я не пам'ятаю. Ну, хоч не буду. Ну, я не знаю, чи. Ну, коротше, а які є ще трактора, що от теж китайські, по-моєму, чи індуські, чи ті, ото є такі ж самі. Ну, Соліс. Соліс і ще якісь там теж. Ну, коротше, теж це така сама панелька і теж вставили. От точно такий і нема... заказували у мене. А, і нема цього спідометра. Спідометра нема, ні, оце точно такий корпус заказували. Ну, коротше, тепер по справі, значить, тут все ми показали. Як я кажу, телефончик в описі. Перевірені прилади, ось, на слава Богу, працює і все класно. І підсвітка ж там міняється, да? Що? Да, сім кольорів підсвітка. Або вона через 5 хвилин сама міняється. Ну, коротше. О Боже, можна автоматику типу вести. Ну, так, да, вона саме, да, там буде класти. Ну, коротше, дивіться, що ми хочемо. Перемістити колесо вперед ще. Для цього нам потрібно мінусунути оцю косиночку, мінуснути оцей болт. Ну, він у нас не використовується як штопорний. Штопор у нас уже тут збоку. Відкрутити оце діло з цієї ступиці. Поставить оце колесо, воно 50 сантиметрів, поняв? А тут виходить 55 чи 57, ну разом з резиною з цією, 55 ну, чи 57. Ну, поняв, дивись, а плюс зміщення, це у нас сантиметрів 10 ми зекономили. Ні, я ж кажу тобі, я ж розказую по крокову просто. Отут такий діаметр, за рахунок меншого колеса, нам треба буде його нижче опустити, щоб на дану глибину працювати.
І тому ось тут місце навіть, ну, в принципі, дивись, тут ось місця вистачить навіть оце колесо передвинуть на таких даних. Mm-hmm. Але із-за того, що ми ж не зможемо тоді, якщо ж треба буде заглибить, то ми зразу поміняємо, поставимо це маленьке колесо. І воно дасть нам змогу. По-перше, воно гумове, вже ж не буде ґрунт навіть налипати, в принципі, класно буде працювати. І отут буде запас більший до рами, тому що тут у нас 10 сантиметрів. Оце все діло ми знімаємо, тут приваримо болт зверху і знизу для кріплення замість штрепи оцієї, бо вона тут по ширині не пройде. Це все підвигається діло і уходить воно на 10 сантиметрів тут і плюс діаметр самого колеса, ну десь сантиметрів на 13 у нас піде воно, поняв? Ну, по... вперед, вперед, уйде, вперед. І буде за стійочкою оце колесо, і вже вона буде кидати назад, і тоді повинно все бути ідеально. Ну, у нас поле ще ж є для перевірки. Ну, скажімо так, може щось там колись і буде, якщо буде. Але вже буде набагато краще і набагато приємніше буде з ним працювати. З іншого боку, це трошки якби промах. Ми отут, як варили оце все діло, пішли легшим шляхом і просто тупо варили сюди оце кусок кутка, щоб приварити сюди кронштейн. Можна було б його, типу, назад трошки. Ну, це треба було ж розраховувати, поняли, думати. Ну, хоча тоді б вони йшли б, ну, поняв. Дивись, Юр. Та я поняв. Ну, трошки ми лаханулися в цьому плані. Дійсно, можна було от трошки якби ще так назад. Так гарно було, так гарніше. Чого? Ні, вони б все рівно йшли б так, не в лінію, знаєш. Ну, поняв. Ні, ну так мені гарніше, не так більше. Ні, ну воно все нормально. Коротше, якщо закрити очі, так, соняшник там, і то він не завжди забивається. Ні, іноді, от так. Як ти кажеш, глибу як горду. Так, там от буває, як той кине, ну соняшник він дзвонить, він сам по собі важче даже йде. Да. Ми переїжджаємо на нього, і він, блядь. Ну, і хочу сказати так, я нікого ніколи не заставляю робити. От, робити так. Робить не так, бо там як набігло цих спеціалістів, ну чи то кацапи набігли, чи то українці, Бог його знає, бо там по-русски ж пишуть, не понять. Йому пише, що він окупант, а він мені розказує, а чого це я окупант? Ну, бо я по-русски пишу. Ну то таке вже діло. Я нікого ніколи не заставляю вас робити. Показую, що ми робимо. Помиляємося чи не помиляємося, це наша справа, але до того результату, який нас влаштує, ми, сподіваюся, дійдемо, доходимо і просто показуємо вам, ну, можливо, хтось і зацікавиться сам, і щоб не робити помилок, які ми зробили, для того я це все діло і показую. Плюс були навіть такі цікаві коментатори, там пару чоловік, що ми споганили раму плуга. Ну, для них я раджу передивитися, щоб вони передивилися попереднє відео, що сталося з тією рамою плуга, чому ж ми її так переробили. Тому що після того, що з нею сталося, її шлях був просто тупо на металолом, а не на отаку переробку. Тому беремо всі необхідні інструменти, тільки трошки треба... А ну, держатель принеси со сварочного, зараз покажу, як він, бідняга. А тобі варити нічого не треба. Як це не треба? А болти ну, там... Малим поварить. Малим? Ну так, а зачем тобі? Тобі сильна дуга не набрям. А, не будемо розматувати його. Ні. Ще, в принципі, там два болта, виходить. Ну, правда. Забрати, розібрати. Ось, о, дивіться. Бідняга оце так шпарив і... Пробую себе в ролі Ніколи Тесли передавати напругу на відстані. Вчора як херануло, блядь, от горіло нафіг. Знаєш, як надо, ось як ото в старому времена, пам'ятаєш, у нас був то такий? А рогачик? Да, рогачик. Ну і що, та шпарили, йолки-палки. Ну, електроди, аж хер, наскільки багато, да, електроди зараз дорогі, блядь, не можна. Це занадто жирно буде, скільки заставляти. Коротше, починаємо працю, бо ми такі до обіда. Не почнемо, блядь. Це ще цяцька ще одна, да? Ну, да. Зараз будеш голови відривати шпилькам. Та хорош, йо. Ні, та крутиться. Легко крутиться. Може і нормально. Ну там є отож биті, да? Що там? А, застряло. Це кришка пильничок мішає. Та це довго буде, йо. Ну, зараз щас візьмемо. Метод, пнівмач буде. Ні. Так, а що ти пнівмачом зробиш? Це сина здорова голова. А, ні, ну а перехідник? Чи перехідник? А, то такий перехідник ще є, типу під ручку просто, так? Да.
Ага. Ага, поняв. Ніфіга, да? Ну да, ну не настільки. Так воно легко, а так воно не дуже легко. Це якраз до обіду і крутить оце. Ну так а що? Це ж взагалі на фуру відкручують, а не тут. Та яка разниця на фуру, головки ж та різні. Це що це, інтертул чи ні? Да. Чи є, да? Да. Самий дешевий. Да? Угу. Скільки, не помниш? Тисяч п'ять, не, наверное? Не, не. Три или там что-то около того. А, ну и это что, мясорубка и это комплект головок, нет? Чи головки? Не, головки окремо, на другом сайте заказывал. Mm. Вот тут две головки в комплекте, то тогда типа эти, что на фуру идут. 33. Ну да. И 32. А, то, а це ж окремо комплект. А це все ми просто з батьком взяли, щоб ну, трактор, комбайн, ну, понятно. Всяку фігню. Mm. Ну, откручуй. I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face. I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message. I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them I hope to help your suffering. Just know it will get better and these feelings do not stay the same. No, they don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life. Oh. You hurt me and ruined my life. I lost a couple friends on my way up. I took a couple L's, but that's just normal talk. I popped a couple pills, but they don't do much. And now I take Prozac in the morning with some other stuff. But why did I get into this? I feel like this is all a dream. But when I wake up, look around, this isn't even make-believe. So I sit in the corner thinking back to all the memories. I grew up with these fake beliefs, by time I find a remedy. I don't wanna make you feel bad. І по підсумку, після такої модернізації у нас є що продати. Ось пропоную вам запаску, кому потрібно, можливо, на КПС поставити. Воно тим паче вже обрезинене. Да, дивись, і на КПС отак от ну, постав. Ну, воно мале ж. Два однакове. Ні, однак, ну, маленьке. Ну, там же ж висота, ти ж не виграєш. Ну, щоб глубже це робити. Ну. Культиватор, щоб... Ні, ну, щоб желізні, щоб по асфальту їздити можна було. Ну а тут у нас вийшла ось така шняга. Все в експериментальному, знову ж таки, в порядку.
приблизно ось так ми його виставили. Сюди вплотну не ставили, бо є сумніви на рахунок глибини. Вимілили ми його з отаким зазорчиком до рами. Ну, скажу так, що в принципі, чи заглубили, ну, підняли. По глибині тут саракет должен, оце так, саракет должен бути чого? Тому що колесо в діаметрі на 5 см менше, нижче, ніж оце, що лежить позаду, да? Ні, це рулетка. Та десь валь, оно під ногою. На 5 см нижче. Плюс, що ми його там змістили, підмістили і все таке інше. Отака штучка вийшла. Зараз, наразі, глибина десь по цьому колесу сантиметрів на 40 точно виставлена. В полі вже підрегулюємо. Ну що? Що ти поміряв там чи що? А що ти хочеш там? На 10 см, 40-ка, коротше. Як на 10? Що на 10? Ну, як мінімум тут. Ну, оця там на... Там на плугі, ага. Тут 40, 21 сантиметр, а, тут сам... 12 зараз, ага. Плюс колесо менше, тут буде 45, мабуть, буде лізти. Ну виміли. Виміляти-то є куди. Да. Просто сумніви ще були. Я поняв, зазорчик ти поміряв, ну, оце отступи, по стойці. Да, ну, воно ж однакове, ну, тут да, ж, в однакове. Ну, колесо ж там більше, тут менше. Ну, нічого страшного, вимілить. Тут і, ну, заглибить, правда, нема куди вже. А вимілять точно. Я ну, тільки, нам... як мінімум, тут, якщо так брати, от там зараз 30 виставлено, то 10 сантиметрів, це вже 40. І плюс колесо менше, тут 43-45 буде. Хоча так дивишся, так? Да? Ну, да, так дивишся. А по стойках... Воно так не працює. Ну так, да, напряму, от, ну, бо, от, бо тут воно по лінії сходить. От дивись тут, як. Таке враження, що воно йде, блін. По крильцю? Да. А, ну так. Да. Мусь. Ну а хоча тридцатка виходить. Ну. Ну, воно і вже... плуг рівно стоїть, дивись, рів... ну, по ну, горизонту. Ну, воно на геометрія, це ми просто, знаєш, так от, ну, ні, глазомір. Колесо, дивись, глазомір, ну, колесо ж просіда трошки. Трошки просіда. Плюс, ну, плюс земля. Ми дивимося, дивись, якщо дивитися по рівню, да, як дивиться. То якраз десь там плюс-мінус. Так ну, воно і є. Да. Плюс на просяту. Ну, коротше, все нормально буде. Да. Все буде нормально, підрегулюється. Зазорчик тут став більший, тому що колесо, ну, у нас ж, виходить, вужче воно стало меншим, воно стало ближче туди, тут у нас зазор набагато більший, і вже підрив, в принципі, підрив ґрунта середньою стійкою буде, ну, виходить, буде вже за колесом, за колесом, да, і тут вже, виходить, воно все повинно бути нормально, ну, навіть якщо палки сюди будуть якісь набиватися, ну, вони вже не будуть між колесом, оце ж, землю не буде затримувати, чи землю затримувати, воно, типу, оце землю затримувало між колесом, і починало там горнуть, поняв? І потім палки, і отож і пішло. І потім воно починає набирати, ну, набирати, оце. Набирати. Так що доводимо до ідеалу те, що не довели зразу, і наше таке творіння, так би мовити, агрегат нового вже покоління. Ну, майже квадратний, бач, тут він не квадратний. І трикутник є. Ні, ну і трикутник є, і прямокутник є, що хочеш тут є. Є, да. І колесо є навіть. Ну, тим не менш, по роботі все влаштовувало, окрім отієї отого нюансику. Ну, його ми не наче як виправили, тому все буде вже нормально. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. До зустрічі в нових відео, вже будемо перевіряти його в нових відео в роботі.